Скажіть, будь ласка, президент Зеленський підписав закон про зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Що думаєте з цього приводу? Навіть не знаю, що сказати. Ну, а взагалі, електронний кабінет, який також підписаний вже закон про нього, чи будете реєструватися? Що думаєте про ці зміни? Не буду реєструватися. Негативно думаю про ці зміни. Скажем так, взагалі негативно, тому що, ну, как бы, звісно, що не українська, как бы, мова. Вот, ну, я считаю, що мобілізація має бути добровільна вообще, как сам по себе, понимаете? Вот, а если это все принудиловка, как делается, то есть, как бы, ну, я считаю, это нежелательное вообще явление. Вообще, у нас обещали профессиональную армию в Украине, которую, кстати, Зеленский, кстати, так и не сделал, кстати. Когда Пашка был, он обещал, что будет армия профессиональная, будет добровольная и так далее. Ну, Зеленский, что он сделал? Ничего, он лучше не сделал, скажем так, поэтому... Ну, я не считаю, що це хорошо, скажем так, поэтому... Та, в принципі, нормально. Це більш як непопулярний вид мобілізації. Без цього не буде зміни у людей на фронті, і тому я вважаю, що це така непопулярна, але потрібна дія. А що думаєте взагалі про новий закон про мобілізацію? Про це, чесно, думаю, ну, негативно, тому що вважаю, що кожна людина вправі визначати сама. Тобто у нас є органи влади, які видають повістки, і це людина повинна приходити сама, або ж повинна приходити повістка вже за місцем проживання. Так. Дякую. А будете реєструватися в електронному кабінеті? В принципі, так. Так, буду реєструватися. Це для мене ще не обдумане питання, я ще над цим не думала. Я прочитала, але так, як я цього мало... Взагалі, що думаєте про новий закон, який мають прийняти про мобілізацію? Ну, закони потрібні для того, щоб було і правила, і правила потрібно виконувати, бо без правил буде погано. Ну, адже там багато суперечливих моментів, про які сперечаються щодо і віку, і обмежень для чоловіків. Що думаєте з цього приводу? Країну потрібно захищати правильно, треба, хто як не ми станемо на захист нашої держави. Дівчинка, я це внимання не звертаю. Нормально, 25 – це вже мужик, по суті. Це нормально. Це в армії раніше як служили? З 18 до... Ну, 22-23 – це вже взрослий чоловік, так же? А що, 25 років – це нормальний вже вік для армії? Нормально. Так, хорошо. З 25 вже можна, так? Ну, а чого ні? А як ставитися взагалі до закону, який планують прийняти? Чи читали взагалі, чи ознайомлювалися? Як ставитись до цих нововведень? Та, ну, як ставлюсь? Я не можу сказати, що я там согласен з усім, з більшості согласен. Ну, якщо він так вважає, що так буде правильно, то хай так і робить. 25 років – це вже дорослі люди, 25 років, я думаю, що вже можна захищати країну свою. Ну, ми як ставимося? Ми якби закінчилась швидше війна, та й все. Оце ми. А там президенту видніше, хай сам рішає. А щодо електронного кабінету, рішення також вже прийнято, що має бути в кожного чоловіка мобілізаційного віку, як ставитись до таких нововведень? Це нормально. А чому у вас негативне ставлення до рішення про зменшення мобілізаційного віку? Ну, доучитися ж треба спочатку, а потім вже. Чи до 25, так? Да? З 25, раніше було з 27, тепер буде з 25. А, ну, отлично, нормально тоді. Ну, взагалі, не дуже. Не подобається. До цього всього нововведення не дуже мені це все подобається. Та мене це якось мало касається, бо я вже за 65, 66 вчора було, позавчора. Ну, а так що? Батьківщину треба захищати. Ну, положительно.